Кеті Пері усвідомлює, що вона живе у 21-му столітті, тому вдало використовує його технологічні досягнення, у тому числі для популяризації своєї творчості. Однак співачці далеко до багатьох її колег, які ще не щодня розміщують фотографії себе коханих в інтернеті. Але саме Кеті викликає найбільший інтерес серед користувачів соціальної мережі і Твіттера, зокрема. Цей факт підтверджують цифри. На сторінку виконавиці підписались 46 мільйонів і майже 530 тисяч людей. У своєрідному протистоянні 29-річній артистці вдалося обійти навіть улюбленця дівчат-підлітків Джастіна Бібера, який має трохи більше 46,5 мільйонів фанатів у Твіттері. Про звання королеви соціальної мережі свідчить і той факт, що у Фейсбуці матеріал Пері сподобався 59 мільйонам користувачів. У Бібера на майже 2 мільйони менше голосів. Однак там лідирує Леді Гага з її 60 мільйонами лайків. Кажучи про свій успіх, Кеті зазначила, що її принцип «менше – це краще». За її словами, вона ніколи не використовує мережу задля самопіару. Але, можливо, у творчості співачка лишається вірною іншій стратегії, згідно з якою свій продукт треба всіляко рекламувати. Це вона і зробила, днями представивши обкладинку синглу «Unconditionally». Пісня, як відомо, увійшла до складу студійника «Prism», реліз якого відбувся 18 жовтня. Прихильникам групи Linkin Park ніколи сумувати. Колектив регулярно радує новим матеріалом. Минулого року він випустив свій 5-й в дискографії студійник. Згодом анонсував збірку реміксів «Recharged», яка вже доступна в мережі. Тепер же настала черга повернутися до своїх витоків. За останніми повідомленнями, бенд стане хедлайнером фестивалю Download у 2014-му. Але цей виступ буде незвичним. А справа у тому, що команда вирішила виконати у рамках грандіозного шоу не тільки свою нову програму, а й треки зі свого дебютного альбому «Hybrid Theory». За словами музикантів, вони вже давно розмірковували над тим, щоб відіграти свої ранні композиції. І на думку фронтмена Честера Беннінгтона, саме зараз для цього слушний час. Лишається додати, триденний фестиваль «Download» стартує 13 червня у Великій Британії.